Земля стогнала під ярмом гріха, полита кров'ю помсти і ненависті людської. Над світом же тяжів Господній гнів, святого правосуддя хмарою страшною. З часів прадавніх до свого народу Бог посилав своїх рабів, пророків, пропонував їм щастя і свободу, застерігав, щоб залишили всі пороки. Гнітючим мороком невір'я безпросвітне покрило людство, стомлене гріхами. Ніхто з людей не думав про спасіння, усі в безодню зла і неправди поринали. Здавалося, що буде так завжди. Закон усім за гріх ніс вирок смерті. І незалежно, хто дорослий чи малий, за гріх, що скоїв, за законом мав померти. Та всемогутній, милостивий Бог поставив милість вищою від суду, в єдинородному явив свою любов до поневоленого, стомленого люду. Спав Віфлієм, сповитий міцним сном, на небі зорі, наче перли, хтось розсипав, між зорями повільно місяць ішов, тихенько з травами перемовлявся вітер. На полі пастухи, що стерегли отару, ділились вістями минулих днів і в дрімоту повільно поринали. Вогонь на вогнищі ледь-ледь жеврів. Та раптом сталося неймовірне диво, небесним світлом освітилися поля, і ангели новину сповістили, що народилось дивне немовля. В ту ніч звершилось вічне Боже Слово, збулось пророцтво давніх-давніх літ. Прийшов Месія у смиренні та любові звільнити від гріха кайданів світ. Прийшов у світ князь миру та любові, Еммануїл, що значить «з нами Бог», щоб силою Всевишнього, святою, звільнити полонених від тривог. А потім ніч була, ніч заздрості людської. Прибічники царя вбивали немовлят, жорстоко і безглуздо умили землю кров'ю, і матерів примусили безпомічно страждати. Ще не одна така тривожна ніч була у тих, хто знав про досконалу волю неба. Хоч лютували всі пекельні сили зла, Христос зумів задовольнити людську потребу. Господній план спасіння Він звершив. Тут на землі велично й досконало став жертвою, щоб я і ти ожив, і пекло переміг, забрав у смерті жало. І з тої ночі, як прийшов у світ, Месія у людській подобі в тілі, у небі слова ангелів звучать, і на землі в серцях людей понині. Бо Він достойний слави і хвали, достойний поклоніння і пошани. Нехай по всіх усюдах по землі лунає вічно «Алілуя» і «Осанна». З Різдвом Христовим ми вас вітаєм, рясних благословінь бажаєм. Слава Богу!